Я відчув присутність Бога у двох місцях. Показати правду, хто ви є. Приходять в храми, зрізають замки. У мене повно таких знайомих. Ми розвели їх, як котят. Доброго дня всім. Це програма «То життя». І робимо ми її для спокійних і врівноважених людей. Ну, нам би так хотілося. Нам би хотілося, щоб це була наша цільова аудиторія. Звичайно, що неконфліктна аудиторія не так накручує себе. Там достатньо вкинути гарячу тему, зробити якийсь провокативний заголовок і все. Потім прибігли твої противники, закидали тебе тапками. Потім набігли твої прибічники, закидали противників. А ти сидиш собі такий, дивишся, як коменти на коменти, яких більше, ніж на сам продукт, підвищують твою капіталізацію. Все, що робиться в медіа, робиться заради своєї цільової аудиторії, конкретної, яку перш за все треба визначити. Це вам скаже будь-який медіатренер. У мене повно таких знайомих. І зараз уже дуже складно знайти засоби масової інформації, там YouTube-канали, інші ресурси, які працюють на дійсно широку аудиторію. Всі сегментують і роблять щось своє для когось із своїх. Останнім часом навіть із заголовків можна зробити висновок, для кого і що зроблено. Наприклад, мій чоловік може 3 години підряд їсти вареники, які я йому готую за цим рецептом. Або 10 найекстравагантніших математиків 19 століття. Або приводім голову в порядок ко дню ВДВ. Одразу ж зрозуміло, що і для кого написано, так? І тільки у тьолочок з тіктока все дуже просто. Їх аудиторія хто? Правильно, тьолочки з тіктока. І якщо вам здається, що це замкнене коло, то можете думати далі, але вони скоро завоюють весь світ. Бо немає жодних правил без виключень. От якщо мені щось не подобається, я не кажу «це гівно». Я кажу «вибачте, але, на жаль, здається, я не ваша цільова аудиторія». До чого я оце все? До відгуків і коментарів. Я вдячний нашій аудиторії за те, що вона така інтелігентна. Відгуки, вся критика, вона тільки в особистих, або при зустрічі, або телефоном. От, наприклад, я згадав Юрія Митрофаненка в минулій програмі. Згадував цю книжку, от він мені її взяв і подарував. І ми домовились зустрітися. Не хвилюйтеся, секундантів не треба. Їдемо на пиво просто, спокійно і врівноважено. Це буду вважати першим експонатом музея «Поля чудес». Крутіть барабан. Дуже непроста тема сьогодні. Тема, в яку, чесно кажучи, я навіть і не ліз би, аби вона зараз не була, що називається, на самому вістрі, в самому епіцентрі суспільної уваги. Для самого себе хотів би прояснити і розставити крапки над «і». На мій погляд, зараз під час справжньої війни, яка триває вже більше 100 днів, у нас відбувається ще інша війна – релігійна, православна. Християнська доктрина «Мир всім» вкотре дає збій на абсолютно різних рівнях. Мій головний посил, з яким я підходив до цього матеріалу, до цього питання, впевненість в тому, що за оцими чварами священників, єпархії, патріархатів, митрополії, люди втрачають віру. А вона нам зараз необхідна, напевне, більше, ніж завжди. Я вважаю себе людиною віруючою, але мало релігійною, і я не вважаю себе експертом в цій області. Я вважаю, що церква в незалежній державі теж має бути незалежною, тим більш абсолютно незалежною від іншої церкви держави-агресора. Я вважаю Кирила Гундяєва військовим злочинцем. Я вважаю, що якщо церква не змогла бути поза політикою, поза війною, то вона має робити висновки і змінюватись, дивлячись на нові політичні, а навіть геополітичні виклики. І саме на священнослужителів я покладаю відповідальність за все, що зараз відбувається. Я маю добрі стосунки з багатьма священнослужителями не те, що різних патріархатів, різних конфесій і навіть різних релігій. І я не хочу і не збираюсь ці стосунки псувати. Я абсолютно розумію, що будь-який священник – це людина в системі. В системі дуже серйозній, консервативній і дійсно патріархальній. Але тим більшим є героїзм, які свою систему, якщо не ламають, то змінюють, реформують, осучаснюють, якщо хочете. Прикладів в історії безліч. Найпростішою, чим правильніше сказати, найзрозумілішою є позиція Православної Церкви України. Церква незалежної України, абсолютний антагоніст Російської Православної Церкви. І вона має томос про автокефалію від Вселенського Патріарха. Я за те, щоб наше суспільство було демократичним. Тобто людина має робити вибір сама. Це її
вибір, як їй дозволяє сумління, туди вона і йде. І за це не мають її там осуджувати чи переслідувати, тим більше, так? Але людина, коли робить свій вибір, вона має знати реальність, а не піддаватися на якісь фальшиві вивіски. Якщо ми говоримо про церкви УПЦ, то мова йде про автономну частину Російської православної церкви. Якщо ми говоримо про ПЦУ, Православну церкву України, то мова йде про автокефальну церкву, визнану у православному світі, одна з 15 православних церков світу. І тут людина має вибирати. Цей закон Верховної Ради, який прийняли 2 роки тому чи 3, так, щоб церква змінила свою назву, він ж мав на меті саме це – покликати церкву, показати правду, хто ви є, не обманювати людей своєю вивіскою. Це робилося не для того, щоб когось переслідувати чи комусь щось забороняти. Ні, щоб людина свідомо робила вибір, виходячи з тих положень, що тут є така церква, тут така. І я тоді, як громадянин країни і як віруюча людина, роблю свій вибір свідомо. Грецька православна церква боролась за свою незалежність майже 20 років. Це було ще у першій половині 19 століття. Це було пов'язано з війною за незалежність самої Греції. Грецька церква була в епіцентрі подій, вона очолювала деякі оці визвольні рухи. Це було логічним продовженням отримання незалежності самої Греції. Та що казати, наприклад, Московська церква, та ж РПЦ, стала незалежною після того, як майже півтора століття відбувалися дуже багато подій і інтриг, і воєн, і боротьби, і зрад, і розколів, і так далі. Будь-яка митрополія проти відокремлення, проти незалежності якоїсь своєї частини. Це аксіома. Врешті Москва від'єднувалась від Константинополя майже 150 років. А ми сподіваємося, що в 21 сторіччі теж на фоні визвольної війни самостійність нашої церкви прийде якомога швидше. У суспільства дуже великий запит на швидкі зміни, і я думаю, що церква має піти назустріч. Позицію УПЦ я би, звичайно, хотів почути від владики Іоасафа. Але я вдячний за те, що він благословив озвучити цю позицію одного з самих прогресивних священників. Зірку Інстаграму та Тіктока, якого ми, напевно, знаємо не тільки в Кропивницькому, і на Кіровоградщині. Саме УПЦ, Українська православна церква, от якось вона чи то сама не хоче змінюватися, чи то не настав час змінюватися. Бо запит в суспільстві дуже радикальний такий, треба взяти і стати абсолютно українською. От в чому проблема, якщо вона є, і коли це може вирішитися? Українська православна церква, ми українські віруючі люди, ми можемо себе відчувати такими, якщо реально ми знайомі з Біблією, ми читаємо Слово Боже, ми вивчаємо церковне життя, ми є прямими його учасниками, не сторонніми там, десь колись на Пасху посвятили великодні кошики, а ми реально приходимо на богослужіння, слухаємо проповідь, ми беремо участь у таїнствах церкви, тобто ми живемо церковним життям, тоді ми маємо хоча б таке, знаєте, моральне право сказати, що ми віруючі люди, і ми б хотіли, щоб наша церква була такою. Зараз за останні місяці я спостерігаю таку тенденцію, що люди, які в принципі не є церковними, бо в церкві я їх не бачу. Іде недільне богослужіння, я бачу людей, які стоять на колінах, плачуть і моляться. Там і за своїх, і за чужих хлопців. А ті люди, які розказують, яка повинна бути церква, їх в церкві немає. Якісь висновки зробити, от як воно буде надалі, до чого ми прийдемо, ми не можемо. Але ми бачимо, що єднання нема у такому... От в цьому питанні в світовому православ'ї, тому що якщо взяти визнання ПЦУ Православної церкви України, от уже пройшло фактично 3 роки, а всі церкви не визнали до цих пір. Православна церква України ПЦУ отримала томос від Вселенського патріарха, про томос можна окремо поговорити. І наша українська православна церква історично, яка тут була, яка свій томос отримала в 90-му році від РПЦ, А ось 27 травня, от тиждень назад, церква ще раз наголосила про свою самостійність, незалежність, там внесли зміни у статут, і інші питання розглянули, які свідчать про те, що церква наша продовжує йти іншим таким напрямком. І РПЦ, і наша церква Українська Православна, вони розвиваються в різних площинах. Основні закиди.
ви ж їх теж знаєте, що такий в статут і не внесено цих змін, ну їх ніхто не побачив досі, і самостійно, повністю самостійно, це значить автокефально, автокефалії теж нема, бо автокефалія існує у ПЦУ. От коли проходив собор, в цей день окремі там священники, ієрархи писали, що було прийнято на соборі. Основні тези, основні рішення, ну багато з цих тез і рішень викликали ще більшу незрозумілість у суспільстві. Ті люди, які, наприклад, чогось чекали від собору, вони розчарувалися, а ті, чого не чекали, вони зраділи. Тобто, от інформація ця опрацьовується, зміни є в статуті, вони вже зафіксовані. І я думаю, що найближчим часом воно все це опублікується і все буде з максимальними там уточненнями, нотатками, поясненнями, щоб це було доступно для всіх. Є зараз парафії, де відбувається реально рейдерське захоплення. Представляються ці люди представниками ПЦУ, які приходять до громади Української Православної Церкви і роблять спробу якби переходу так званого. Ну, це виглядає як захоплення. Є відеоролики на цю тему, коли насильно духовенство, віряни просто виганяються з церкви. І на соборі це питання було в одному із 10 пунктів озвучено, що діалог УПЦ і ПЦУ, а це дуже важливо говорити про діалог, тому що ще й війна у нас зараз. А тут таке розділення в суспільстві – це велика біда. То церква наша заявила, що діалог можливий з ПЦУ, повернення до діалогу і продовження діалогу, як от в пошуку якогось там єднання, тільки тоді, коли от буде мирний час на релігійному полі. Позиція, так би мовити, православної Москви, вона повністю співпадає, і її спосіб дії, її поведінка взагалі, і на світовій арені, і ну, в тому числі в релігійні, вона повністю співпадає з діями держави Росія. От скажіть мені, у нас таким чином, у нас все, що є українське, має ну, по максимуму об'єднатися, забути про всі оці речі. Що заважає? От скажіть. Коли нам був даний Томос, ну, нам як Україні, від Константинопольського патріархата, і коли ми його читаємо, ми бачимо в ньому шість форм залежності від Константинопольського патріархату. Тобто, які не дають нам повної свободи, які не дають нам от тої автокефалії, про яку говорять. І ці залежності дуже важливі і очевидні. Наприклад, наша церква таких залежностей не має. Ну і для мене, як священника, який в цій церкві виріс, сформувався, в цій служить, я розумію, що таке бути залежним від сторонньої церкви. Ми зараз говоримо про залежність від Москви, а тут паралельно ми отримуємо більшу залежність від Константинопольського патріархату. Говоримо зараз про священників. Да. От дивіться, да? Вони сказали, вони повернулися і сказали, а ми від РПЦ нікуди не підемо, ми будемо з Кирилом. Що їх спіткає тепер? Чи є це якимсь, ну, з вашої точки зору, чи з точки зору ієрархії? Собор постановив, що якщо така ситуація, і ці єпархії, вони зараз в окупації, зрозуміло, що там рівень влади зовсім інший, хай вони самі по своїй совісті приймають рішення, як вони будуть. Чи вони будуть в УПЦ, в нашій церкві, чи вони будуть підтримувати єдність з РПЦ. Ну нам, як християнам, нам було б доречно, знаєте, як сказати, щоб Господь все-таки їх привів, щоб вони залишилися з Богом в першу чергу. Тому що оці всі процеси, ми віримо і молимося, що воно все стабілізується і ми будемо на своїй землі. А от момент духовний, щоб все-таки вони залишилися з Богом. Тому що той вислів одного з ієрархів нашої церкви, що Господь церкву збереже, ну чи ми в церкві збережемося, чи ми залишимося людьми церковними і чи буде Бог на нашому боці, це питання залишається відкритим. Ми говоримо про одні й ті самі речі, які турбують всіх нас. Тому що зараз війна нас всіх об'єднала, це білі гори для кожного. І церковне питання зараз теж сьогодні болить кожної людини. Але дуже важливо, щоб оце церковне питання, воно, якщо в людини реально болить, оця тема, їй це важко переживається, то щоб вона вела себе по-церковному, по-християнськи, по відношенню до цього питання. Тому що те, що зараз там матюки пишуть, там захоплюють храми, знущаються, принижують в містах, в селах люди один проти одного, ведуть колотнечу. Це ж не Христос не вчив ні тих так. Але ж дуже часто самі священники і очолюють все це. І священники бувають це очолюють. І не тільки. Ну, для мене це головний заклик. Говорити про незалежну самостійну церкву, яка от оце буде отаким способом досягати своєї незалежності, то до чого ми прийдемо? От ви самі сказали, що вас щось почало відштовхувати. Молодь, дивлячись на це все, вона ніколи в церкву не піде. Чого я туди піду, як там б'ються, один на одного лють бруд, обзивають.
Тобто ми повинні показати приклад. Якщо ми церковні люди, в нас болить душа за церкву, за нашу, ми хочемо, щоб у нас все-таки Христос був посеред нас, і ми були Христові, якщо ми відчуваємо себе православними християнами, то нам треба в цьому напрямку рухатися. Надія тільки на Бога, тому що ми своїми мірками, ну ми не можемо дати раду інколи своїм емоціям, а не те, що щоб дати якусь раду цим процесам, які відбуваються. Але я не покладаю надії. Ми і УПЦ під головуванням митрополита Онуфрія, ми незалежні від Москви повністю. На сьогоднішній день, на ваш погляд. На сьогоднішній день так, від оцього собору, тому що там є конкретні вказівки, які якби нагадували про ймовірну залежність. А вона базувалась на чому? Наш предстоятель брав участь у соборах, наші єпископи брали участь у соборах, і в нашому статуті було прописано, що Українська Православна Церква виходить на світове православ'я через Російську Православну Церкву. Собор прийняв, що все, ми без РПЦ. Так, ну, люди отут живуть, вони от в цьому селі побудували церкву. Ну, це ж 99% випадків, правильно? Вони от до цієї, до вашої церкви, оці люди, які живуть тут, вони ж не поїдуть в кафедральний собор. Це територіальна громада. А в селі вони її побудували. Вони завжди, вони розуміють, що вони там на свята, вони несуть цю копійку, щоб воно будувалося. Вони будують будинок священнику, вони утримують його. Ну, це ж правильно, громада ж утримує. Чому, якщо більшість громади, розуміючи, як би там не було, нехай ними навіть керують не релігійні речі, а саме геополітичні, саме патріотичний оцей рух, да? Ну, на Західній Україні цього ж дуже багато, то вони кажуть, ні, ми хочемо, щоб це наше, і це наш батюшка, вони ж його з пуп'янку знають, і він їх, да, всіх хрестив, всіх вінчав. І якщо батюшка наш, то це взагалі супер класно, а якщо він не наш, отут починаються ці речі. Чому священник ну, не може, як, чому для нього важливіший, там, скажімо, вищого рівня керівництва, ніж ось... Чекайте, є випадки, коли сам священник ініціював перехід, є такі випадки, і громада за ним не пішла. Він їм не казав, що це погана церква. Він перейшов, там йому хтось сказав, батюшка, переходьте. Він перейшов. Ті, хто казали, переходьте, в церкву не ходять. А ті, хто ходили в церкву громада, почали їздити в інших. От, бачите, і ми дійшли до того, що є і так, і є священник, який от у якого правильно її прикнув, скажімо так, який саме працює з людьми, є вище якесь керівництво, так? І от саме між ними оце все вирішується. І мені, хоч ви мене вбити, мені здається, що тут дуже велика політична, геополітична, людська якась суто, ну якась, як це сказати правильно, от якісь ну, особисті відносини в тому числі, або якесь ставлення до якихось речей. Ну тут не можна узагальнювати, тут треба брати кожну ситуацію, кожну парафію, кожен випадок брати окремо. Перейшли храми, переходьте й ви. Ну, перейти можна, тільки якби Томос був такий, який би він давав дійсно самостійність. А якщо ти прочитав і ти бачиш, що там нема самостійності, далі питання священства. Ну, якщо є канонічна да, там, от, процедура, їх не визнавали, тепер визнали, ну їх, по ідеї, треба було висвятити, тільки вже от, по-нормальному, щоб це було визнано і тому подібне. А хто на таке піде? Поки що ніхто. Хто хотів зі священників, він перейшов з громадою, коли це було там одноманітно, коли вони не розібралися. Є випадки, коли вже вернулися з ПЦУ назад до УПЦ. Перейшли в ПЦУ, почитали Томос, подивились ситуацію, вернулись назад. А тим часом для людини от, нічого ж не має змінюватися. Ось я живу в цьому селі, ось моя церква, ось мій священник. Я ходжу, я знаю, я читаю, я релігійна церковна віруюча людина, правильно? Нічого не має змінюватися, от мені здається. Нічого не має змінюватися. Для людини, правильно? Нічого, але для людини це важливо. Який зв'язок, з якими церквами. Бо священник йому розказує, що це важливо. Ну, священник теж має розказувати. Ну, от уявіть собі, що от я, наприклад, не скажу людям за Томос. От я скажу, давайте перейдемо в ПЦУ, там повна автокефалія, все самостійно, а потім проходить час і спускається якесь рішення, от як ви кажете, політичне. Кажуть, там, ви повинні так і так, скільки то заплатити, скільки то дати, щось створити. Бо так ми прийняли рішення там. І що люди мені скажуть? А чого ж ви нам не сказали зразу? Люди зараз ну, вагаються, вони придивляються, вони вивчають. Зараз так просто люди вже не підуть куди-небудь і як-небудь. І особливо, коли побачили оці захоплення храмів, от зараз наші на передовій хлопці
А там якісь дядьки в камуфляжних формах з автоматами приходять, на Західній Україні, приходять в храми, зрізають замки, кажуть, все, це ПЦУ, вийдіть звідси, вірян виганяють. А люди не хочуть. Люди не хочуть, не за священика мови йде, люди не хочуть. Люди хочуть залишатися в УПЦ, особливо Чернівецька єпархія, там Івано-Франківська, там небагато наших храмів було. Але їх насильним чином, я собі уявляю, от прийдуть, будуть, наприклад, там виламувати двері, виганяти мене, то я можу з людьми і тут службу послужити, чи там на траві. Не проблема, просто зараз отаке дозволяти, і мене це відштовхує, тому що люди, які за цим стоять, вони називаються представниками ПЦУ і переводять церкви в ПЦУ. А це насильний перевод, люди не хочуть. Це те саме, що прийшли, тебе вигнали з хати, все, ця хата належить іншим. Це викликає недовіру. Тільки ми повинні не перцю підсипати, а сприяти позитивно цьому процесу. Для цього ми маємо бути релігійно обізнаними, віруючими людьми, коли ми, тому що церква – це ми. Христос каже, де двоє, троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Це вже церква, мені церква, це вже громада. А якщо ми тільки будемо ставати на позицію експерта і критика, а нічого не будемо в цьому напрямку, ніяких проявів робити особисто на своєму рівні, ми залишимося експертом-критиком. Дуже багато зараз експертів, критиків, знавців. А людей, які знають щось про Бога і про нього розказують, їх небагато. Люди діляться рівно на дві категорії. Одні вважають, що все має якимось чарівним чином вирішитися саме без них. Інші думають, що без їхньої участі нічого просто неможливо. У цій ситуації, яка зараз відбувається, людині, яка вивчала релігієзнавство у виші, тоді ще у радянські часи, дуже складно боротися зі своїм внутрішнім атеїстом. У мене в школі був гурток «Юний атеїст». Напевне, це був не гурток, а в старших класах факультатив. Наша вчителька, якою його вела, робила це дуже нестандартно. Ми не стільки говорили про атеїзм і не стільки все це розвінчували, скільки просто вивчали Біблію, вивчали Євангеліє і просто говорили про це. Я думаю, що мій інтерес, напевно, там і базується у тому ще шкільному дитинстві, хоча це було в старших класах. Я думаю, що будь-яка держава втручалася, втручається і буде втручатися, тому що там, де мова йде про вплив на людей, там без держави не може обійтися. Ми всі очікуємо, що у нас має з'явитися єдина така об'єднана українська, назвемо її так для себе, національна православна церква. Православна, бо це найбільша релігійна громада, я ж нічого не переплутав. З початку бойових дій, з початку агресії Російської Федерації, прийшло вже близько там тисячі православних громад, перейшли до Православної церкви України. Який процент, по відчуттю твоєму, який процент відбувається завдяки громаді? І який процент, в якому, вірніше, проценті, в який час цих переходів ці священнослужителі проти або якийсь опір створюють для цього переходу? Якщо ми говоримо з моменту набуття Томосу Православної церкви України з 2019 року, у нас до лютого 2022 року прийшло всього лиш 5 громад. І всі громади, вони прийшли без священників. Тобто була добра воля самої релігійної громади, на території Кіровоградської області. З 24 лютого по сьогоднішній день вже ми маємо зареєстрованих 5 так само переходів. Ось, і що показово, що дві громади перейшли вже із священниками. І якщо ми, скажімо так, в цілому цю ситуацію розглянемо, на жаль, і на сьогоднішній день, навіть після проведення так званого собору, який відбувся минулої п'ятниці, позиція не змінилася. Ти не віриш в правдивість того, що там відбулося? В заяву про незалежність. Є такий дуже влучний вислів, який підходить до на мою думку. Оцініть красоту ігри. Ми розвели їх, як котят. Перша частина – це Ільфа і Петрова, по-моєму. Так. А інша частина – політика, який був депутатом Верховної Ради, потім закінчив життя самогубством. Основною метою цих заходів, які були проведені, це уповільнити саме процес переходів.
тобто своїй пастві показати, що ось ми щось змінили, ми стали ніби незалежними і так далі, але насправді, і це дуже яскраво характеризують ті вислови, ті виступи речників з одної сторони і з іншої, і навіть з сторони самого московського патріархату, свідчить абсолютно про протилежне, про те, що нічого не змінилося. Я розумію, що ознаки просто відтягування часу є, але от скільки може знадобитися, щоб ми вже точно розуміли, або це правда і вони на це пішли, або вони дійсно там просто відтягували час. Взагалі, про діяльність цієї релігійної організації треба нагадати, що з 19-го року законом України і відповідними підзаконними актами ця релігійна організація була зобов'язана змінити свою назву на Російська Православна Церква в Україні. До цього часу, порушуючи законодавство, вони це не зробили. І я можу відверто це говорити, брехали і суспільству, і своїй пастві про те, що вони є незалежними, вони ніякого відношення до Росії не мають, і, скажімо там, їм немає, щоб перейменовувати. Хоча на цьому ж соборі, який відбувся 27 травня, вони знову ж таки говорять про те, що вони вносять зміни до статуту, розривають такий свій зв'язок з Москвою, а що тоді, про що вони говорили 8 років до цього. Ось. І утворюють якусь незрозумілу по формату структуру, так, яка невідомо, як вона буде позиціонувати себе у світовому православ'ї. Російська Православна Церква в Україні, яка сьогодні діє, вона сама себе загнала в глухий кут. І надзвичайно важко тепер їм вийти з цього глухого кута. Тиждень пройшов, ми сьогодні не бачимо взагалі жодного кроку, який би підтвердив ті слова і наміри, які були там озвучені. Ось. З іншого боку, для того, щоб стати автокефальною, тобто її автокефальною, отримати статус, його потрібно від когось, правильно, від когось отримати. І попросити, перш за все, правильно? Попросити, так. Тобто про це не було заявлено. Зрозуміло, що вони зараз Українська Апостольська Московського Патріархату намагаються з якимось чином зберегти лице, і вони декларують нібито шлях до діалогу, що вони готові з ПЦУ сісти за стіл переговорів, але виставляють такі умови, які взагалі унеможливлять будь-який діалог. От тобі не нагадує ця поведінку там Росії як держави по відношенню до самої України, теж як до незалежної держави? Вони просто не хочуть визнати саму можливість у цієї незалежності. Дуже багато, скажімо так, ієрархів, які знаходяться в церкві, Українській Православній Церкві Московського Патріархату, вони в тій чи іншій мірі вони залежні як не від спецслужб, так від Москви і так далі, і так далі. Тобто вони знову ж таки не є вільними, не є власними якимись гравцями, які можуть вирішувати ті чи інші питання. Тобто їм ці питання нав'язуються, диктуються, і вони в цій парадигмі вимушені діяти. Ось. І зрозуміло, що ці процеси, навіть цей собор і ці наративи, які вони були озвучені, основні меседжі і так далі, абсолютно нагадують ті меседжі, наративи, якими сьогодні користується Москва. Чи є дослідження? Менше стало в московських церквах прихожан після цього? Чи побільшало їх в українських? Досліджували це? Звичайно. Та це навіть видно, скажімо так, без якихось там досліджень, просто таким досвідним шляхом подивитися на великі свята, тому що на великі свята найбільше людей йде до церкви. І це не за ковіду, так? Звичайно, ні. І ми побачимо, що в Україні сьогодні в храмах Православної Церкви України, навіть візьмемо Великдень, останні спостереження, ось набагато більше було людей просто в десятки разів, чим це завжди, і були не такі вже і наповнені храми Московського патріархату. Люди сьогодні, звичайно, роблять вибір. Я так, якщо по-простому розказувати людям, то це нагадує, як акціонери, наприклад, ділять свої долі в бізнесі, так, чи ні? Так, абсолютно, на жаль. І от питання про те, що люди сьогодні, дивлячись на те, що відбувається,
дуже велика частина людей, вони просто зневіряються. От я не ходжу до церкви вже майже, ну, напевно, року півтора. Вони зневіряються чому? Та тому, що вони бачать, що сьогодні церква, замість того, щоб займатися спасінням їхньої душі і вести їх до Бога, вона сьогодні бореться за владу, бореться за майно, бореться за кошти, за вплив і так далі. Ну, це абсолютно неприпустимі речі. І з іншого боку, ти ще говорив, що це і добре. Тому що це дає можливість людям, ну, аналізувати, вчитися, обирати. І саме головне, брати відповідальність. Тому що тут теж треба, ну, мати сміливість. Якщо ми говоримо про взагалі відмінність от, навіть української церкви і московської церкви. Да? Московська церква, вона з самого початку вона створювалася як дуже така центрична, владоцентрична. І, скажімо так, де, як я сказав, це корпорація єпископів. Да? Якщо ми подивимося на історію української церкви, українська церква вона, була соборноправною. Тобто там велику частину життя церкви, питання, які пов'язані з життям церкви, саме вирішували миряни, тобто люди. Бо що таке церква? Що таке церква? Це об'єднання віруючих. От і мені все ж таки здається, я думаю, що це правильна аналогія, російська церква, вона як Росія, а українська церква, вона як Україна. Ну, принаймні, має бути, щоб у нас було більш вільним це все. Можливо, ліберальним, більш демократичним. Навіть в цій церковній сфері, навпаки від Росії, де все по-воєнному, де, ну, ієрархія, все серйозно, ця автократія і цей тоталітаризм, який є навіть там. Підводячи підсумок, ще раз про те, про що казали всі мої співрозмовники. Головне – це, щоб ми не втрачали Бога. Буваючи в різних храмах по всьому світу, я розумію, що я особисто прийшов особисто до свого Бога. До того, якого я знаю, з яким ми будемо все життя. Він все про мене знає. Я про нього не знаю нічого. В цьому, напевне, і є оце велике таїнство. І мені здається, що в тих капличках карпатських, невеличких, набагато більше Бога, ніж в великих роззолочених храмах. У будь-якому випадку, наприклад, там у Ісаківському чи у Казанському соборах в Петербурзі, в величезних, я Бога взагалі не відчуваю. Я згадую, що колись, пам'ятаєте, віряни, які жили в халупах, звичайно, для них кам'яна церква або великий кам'яний собор, на них мав справляти оце враження величі Бога і цього благоговіння, цього трепету перед релігією, перед, звичайно, кожним священником, який представляє Бога, але зараз в 21 сторіччі, це вже має бути зовсім по-іншому. Ви знаєте, більше за все я відчув присутність Бога в двох місцях. У гроті Симона Каноніта в Абхазії, це невеличка печера в горах, в якій прорубали східці. Це один з апостолів, який потрапив туди разом з Андрієм Первозваним. І от там досі можна взяти невеличку свічку, десь притулити, отак в куточечку притулити, запалити і помолитися. І от там я Бога відчував. Оця добровільність, це мені здається дуже важливо. Тому що у сучасних церквах все ж таки мене відлякує трошечки оцей підхід гроші вперед. І друге місце – це церква Святої Трійці у Вільнюсі, у Вільно. Там дуже невеличка паства. Це церква української общини Вільна. Ми зайшли туди, це було надвечір'я. Тільки була старенька, яка там прибирала. І вона сказала, що їх там зовсім небагато прихожан, що є один священник, який там служить. І це дійсно ота ще українська, побудована тоді, коли була підписана одна з уній в 16 сторіччі. І от там, в двох цих місцях, я зрозумів, що мені там комфортніше, там де людей менше сторонніх енергій. І мені здається, що Богу в таких місцях теж якось зручніше, може комфортніше, може йому там більш подобається. Ну і вже геть на завершення. Рубрика «Вишенька на торті». Якось дівчинка після Великодня йшла і несла в корзинці трохи грошей, трохи пиріжків і трохи крашенок. Така, знаєте, майже червона шапочка. Її зустрів злодій, вбив її і забрав всю цю корзинку. Коли його спіймали, гроші він витратив, пиріжки він з'їв, залишилися тільки крашенки. Коли його запитали, чому ж він не поїв яйця, він сказав, як я міг. Це ж був пісний день. Отака невесела сьогодні вийшла програма, ну але ж то життя, воно різне. Тим воно і цікаве. Ми чекаємо від вас, як завжди, будь-яких відгуків, коментарів, критики, навіть тем на наступні програми. Якщо вам щось цікаво, так же, як і нам, значить, будемо розбиратися в цьому. Goodbye.